І до наступної теми. Екологічна інспекція завітала з перевіркою до одного з фастфудів Одеси, начебто через забруднення рівня, через порушення рівня забруднення, перепрошую. Вже готова долучитися до нашого ефіру кореспондентка Айсель Мамінова і розказати подробиці, що саме там перевіряють інспектори. Будь ласка, Айсель, ми тебе слухаємо. Привіт, студія. Наразі знаходимося на Канатній. Тут до одного із закладів фастфуду завітала Державна екологічна інспекція. Як стало відомо експертам, заклад перевищив норму шкідливих вибросів в атмосферу. А наразі тут зі мною екологічний інспектор Андрій Цельна. Йому передам слово, аби він детальніше розповів, що саме загрожує тепер власнику. Андрій, представниками Держекоінспекції спільно з робітниками поліції проводиться контроль з додержанням вимог природоохоронного законодавства, а саме в частині охорони атмосферного повітря. Суб'єкти господарювання повинні отримувати дозволи на викиди шкідливих речовин. Наразі цей суб'єкт не отримав цього дозволу і працює без нього. А скажіть, чим це загрожує? Яким штрафом чи, мабуть, статтею? Штраф від 17 до 34 тисяч гривень за рішенням суду або приостановка діяльності. Я знаю, що ви ще навідались до інших закладів. Яка там ситуація? Ну, ситуація не дуже гарна, скажімо так. Багато суб'єктів, хто не отримує дозволи, працює без дозволів. А скажіть, як будете в цьому запобігати, тому що знаю, що на нас чекають рейди такі масштабні, так? Так, да. Будуть рейди по городу, по всьому. Це не вибірково. Будуть такі рейди проходити, поки наші суб'єкти господарювання не отримують дозволи. Ну що ж, ми маємо надію, що все буде по закону, і я передаю тобі слово, Євген. Наразі в мене все. Так, Айсель, ще таке питання, точніше, не до тебе, а до твого спікера. Чи часто так трапляється, що після того, як екоінспекція поїде, ось цей заклад, в даному випадку фастфуд, все одно продовжує працювати з порушенням вимог? Ага, у ведучого питання, як часто так трапляється, що після того, як інспекція поїде, заклад продовжує працювати? Не можу відповісти на це питання, так як ми не відслідковуємо після того, як поїдемо, ну, працює далі чи ні. Ну, мабуть, працює, тому що це тільки за рішенням суду може приостановити діяльність. Як ми почули, все вирішується завдяки суду, тому будемо слідкувати за цією ситуацією. Дякую, Євгене. Я дякую тобі. Це була наша Айсель Мамінова, кореспондентка 7-го телеканалу. Я нагадаю, що працівники екоінспекції завітали до одного з фастфудів Одеси і перевіряють рівень забруднення. Там, як ми щойно дізналися, є з цим проблеми, але знову ж таки не почули ми чітку відповідь. Точніше, ми її почули, але, знаєте, такі ось висновки не досить втішні, тому що інспекція може собі поїхати, а фастфуд і далі працюватиме і буде забруднувати повітря. Ось у цьому моменті є безліч питань.